Коригувати проект почали якщо я не помиляюсь, в січні, правда, початку року. Ну, до кінця березня. А хто у нас коригує проект? Чий це проект? Хто робить проект? Є такий проєктант Тичина. Вона. Ну, також складно рухається проєкт, як і за всіма остальними проєктантами. Ну, вона обіцяє до 1 квітня передати цей проєкт на експертизу.